Привіт! Сьогодні у нас дуже приємна примірка, адже вона про сонце, море, пляж. Знайомтесь, серія купальників на бель від Жасмін. Вибір просто величезний. 11 форм бюстиків та стільки ж трусиків у 4 кольорах. І в розмірах від 70А до 85Т, від S до XL. Отож, почнемо з м'яких чашок. Незважаючи на те, що в бюстику немає поролону, вони чудово підтримують за рахунок ретельно протестованих конструкцій та якості матеріалів. Бюстику Мегі дуже цікавий дизайн і спинка виглядає неймовірно. Ідеально пасує до високих трусиків Грета. Такі трусики завжди роблять візуально ніжку довшою та підкреслюють талію. Бюстик Діна можна зав'язати ось так, або розв'язати для рівномірної засмаги. Ось так бюстик виглядає зсередини. Матеріал справді дуже ніжний та приємний до тіла. І ще один бюстик з неймовірною спинкою. Чудово сідає і максимально зручний. Асиметричні лінії завжди виглядають ефектно, а детальки розставлять правильні акценти в образі. Ну і, звичайно ж, вигляд зсередини. І класика для засмаги – це бюстики з трикутною чашкою, представлені у м'якій чашці та у формованій з зав'язочками. Зараз вам покажу. Бюстик Керрі можна легко розв'язати і показати спинку сонечку. А зараз я вам покажу, як ця формована чашечка виглядає зсередини. Кільця – головний тренд сезону цього літа. Такі прикраси чудово виглядають як на бюстиках, так і на трусиках. І пасують до будь-якого кольору. І ще один варіант з формованою чашкою чудово підійде для пишного бюсту. Ручна широка зав'язка на шийці та магнітна застібка на спині, представлений у чорному та темно-синьому кольорі. І, звичайно ж, пуш-ап. Універсальна форма жасмін, чудово сідає та максимально зручна. І доступна у всіх 4 кольорах, також доволі відкрита. І ще один бюстик з пуш-ап з актуальними кілечками на бретельках. Ця форма більш закрита, тому приходь і приміряй, який тобі сподобається більше. Балконет – це класика і завжди виглядає дуже вишукано. Тут формована чашка, але без пуш-ап. Бретельки в бюстику відстібаються, а на спинці магнітна застібка. І головне, що до будь-якого бюстику ти зможеш обрати будь-які трусики. Класичні чи з детальками, з зав'язками чи без, стрінги, бразильянки або більш закрита форма. А зараз роздивимося всі. І, звичайно ж, суцільні купальники. Купальник Флоренція. Глибоке декольте, відкрита спинка та лінія бедра. На спинці є ось така зав'язка. Вона регулюється і дозволяє скоригувати розмір. І що дуже важливо, те, що полотно в усіх купальниках жасмін має додатковий захист від ультрафіолету, що дозволяє зберегти колір ваших улюблених пляжних нарядів і захищає ніжні ділянки тіла від шкідливих променів. Купальник Шантела, також без каркасів та чашок, декоративні бретельки, маленький акцент на талії і відкрита спинка. Це саме той випадок, коли просто та дуже вишукано. І, звичайно ж, підкладка для вашого комфорту. І ще один суцільний купальник з формованою чашкою балконет без пуш-ап. Бретельки можна відсібнути або відрегулювати. Спинка закрита. І цей купальник чудово підійде як для пляжу, так і для басейну.
Ну що ж, який купальник сподобався тобі найбільше? Пиши у коментарях та забігай на примірку у фірмові магазини «Жасмін» або забирай свій розмір на «Жасмін.UA». І до нових зустрічей!